Леонід Шкільнюк, як і більшість учасників проекту, демобілізований. Пішов добровольцем ще в першу хвилю мобілізації. Повернувшись, вирішив спробувати себе в якості підприємця. Відкрив магазин будматеріалів. Почти всю свою сознательну життя був зв'язаний зі стройкою, ну, тільки я працював на стройці. Ну, устал працювати фізично, скажімо так. Решил попробовать новую стезю. Ну, я хотел открыть ЧП еще до мобилизации. До того, як потрапив на проект «Бізнес-інкубатор», Леонід вже рік працював як підприємець. Проектом зацікавився, вирішив долучитись і не пошкодував. В принципі, все дуже потрібно було. Тобто мені, от, скажімо так, десь 95% того, що я узнав на курсах, даже при том, что я кое-что знал, но я просто не применял это в работе. То есть 95% мне это пригодилось, я сейчас пользуюсь тем, что нас научили. Леонід Шкільнюк на захисті проєктів вибрав грант у 5 тисяч гривень. Витратить його здебільшого на рекламу. І обов'язково братиме участь у другому етапі проєкту «Бізнес-інкубатор». А він обов'язково буде, стверджує організатор. «Бізнес-інкубатор», вторая серія, которая заработает с начала сентября, будет уже финансироваться областным бюджетом. Мы надеемся, что такой донор, как фонд «Відродження» и другие доноры поддержат наш проект, учитывая софинансирование. Організатори сподіваються і на підтримку проекту владою міста та області. Олена Міщенко, Руслан Іванов, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.